Ти вийдеш за мене? Вийду. Кохання і зрада. Я її не знаю, мені нема про що з нею розмовляти. Вірність і обман. Ти можеш довіритись мені? Ти сказав, щоб я довірилась, так? Сьогодні, вчора все було грою. Багатство і заздрість. Якщо я не повернуся в той особняк, то поховайте поділець. Бідність і щедрість. Ти отримаєш це, на що заслуговуєш. Відчай і радість. Це моя донька. Яка красуня, це змінить наше життя. Бідність закінчилась. У твоїх руках усе. Серіал, в якому є все. Пані Фазілет і її доньки. З 28 червня щонеділі о 16:25 на Інтері.